Одеська область вийшла на друге місце в країні за кількістю нових інфікувань коронавірусом, поступившись лише Донецькій області. За останні 24 години захворіло 1664 особи. За даними Міністерства охорони здоров'я, від ускладнень коронавірусу помер 21 пацієнт. А 1130 людей змогли побороти недугу. Наразі в опорних стаціонарах Одеси вільні 686 ліжок для госпіталізації пацієнтів із COVID-19. З початку вакцинальної кампанії медики на Одещині зробили 1,7 мільйона щеплень, з яких 854 тисячі – це перша доза, 846 тисяч – друга. Зазначу, що за весь час пандемії на Одещині захворіло 323 тисячі 284 особи.